Я не знаю, на кого натякав Віктор Володимирович в даному випадку, але давайте по черзі про всі складові. Перше. Ніхто не заперечує громадянину України вести якісь приватні розмови з ким завгодно. Більше того, в правовій моделі світу є таке поняття, як дії в умовах крайньої необхідності, які пояснюють будь-які дії людини в момент небезпеки. Вона може діяти як завгодно. А окремі країни взагалі передбачають норми на конституційному рівні, коли людина задля врятування життя може, в тому числі, навіть військові, може видавати таємниці. Тема розмов просто фізичної особи – це одна справа, там можна що завгодно говорити. Інша справа – це посадові особи, це політики, народні депутати, які діють від імені когось чи чогось. Коли вони щось говорять, то вони повинні давати собі звіт кожному слову, яке вони використовують під час цієї розмови. Тим більше, коли вони на себе беруть відповідальність за виконання певних домовленостей, які були досягнуті на рівні там, керівників держав і так далі, то всіх цих речей треба відноситись дуже обережно і відповідально. Тепер щодо якості мінських домовленостей. Я не одного разу перед цим мікрофоном казав, це домовленості, і до них треба відноситися рівно так, як можна домовитися, відноситись до домовленостей. Їх ціна – це рейтинг тих, хто їх приймав. Кожен день цей рейтинг падає, причому він падає в усіх. Так от, ціна оцих домовленостей може дійти до рівня нижче плінтуса. Я біля цього мікрофона сказав колись, в українській історії є випадок, коли за внесення змін до комерційного контракту голосував український парламент, а за міждержавну домовленість не голосував ніхто. Тому ось ціна домовленості. І відноситись треба як до домовленості. Ця домовленість має рамки виконання. І якби в серпні місяці, рік назад, я не попереджав, що наступить 1 січня 2016 року, я б не діяв так, як я діяв 2 місяці назад. Було очевидно і зрозуміло, що із-за дій російської сторони виконання мінських домовленостей провалюється. Треба було чітко розставляти абсолютно акценти, які стосуються всіх складових цих домовленостей. Не треба було забігати наперед виконання окремих положень. Ну, скажімо так, як початок роботи політичної підгрупи. І тоді чіткіше була зрозуміла акцентуація цих речей. Тепер, чи вірю я в виконання домовленостей? Не може бути виконано те, що задумалося для невиконання. Це перший аргумент. І другий. На сьогоднішній день континентальна і глобальна система безпеки капітулювала перед тим ідіотизмом, який проявляє Кремль у всіх конфліктах. Хочу нагадати, що ми маємо справу з системним конфліктом, який йде в Нагорному Карабасі, в Придністров'ї, окупація Криму, Донбас, Сирія. Самим унікальним висловом, який народився в мене за столом мінських переговорів, я казав так, запам'ятайте, внесенням змін в українську конституцію припинить війну в Сирії неможливо. Тому очевидно, що нинішня ситуація потребує зовсім інших підходів. Але це не означає, що треба припинити той діалог і ті розмови, які ведуться. Чому? Бо треба сформувати нові площадки. Але треба усвідомити, що ми, маючи лише одну площадку, ми попадаємо в ситуацію, в якій попали з Нагорним Карабахом. Бухгалтерія проста. 23-й рік. 23-й рік в Мінську. Ідуть переговори про врегулювання ситуації в Нагорному Карабасі.
Це не відповідь на питання? Ще одне просте зовсім запитання. А хто в усіх мною названих конфліктах бере участь? Там різні сторони. Тільки там є одна сторона, яка в усіх конфліктах бере участь. Це Російська Федерація. То чи не є це причиною? Тому я відношу вас до початку сьогоднішньої розмови. Моя позиція полягає в тому, що світ має продемонструвати адекватність по відношенню А до оцінок дій Путіна і виробити адекватні механізми, а не пред'являти претензії Україні, бо проблема повернення Криму і деокупація Донбасу можлива тільки як частина розв'язання міжнародної і світової системи безпеки. Тепер маленьке питання. На якому рівні треба здійснювати діалог? Відповідаю. На церковному, на громадському, на молодіжному, на пенсійному. Тільки тут сидять колишні і нинішні голова адміністрації. Я хочу до відома їх сказати, що у Кремлі вже прийняли візитерів з обох сторін України з проханням попрацювати в оцих складових. Тому будьте обережні, коли там почнуть шарпати різноманітного роду візитери з пропозиціями розв'язати всі питання. Дякую. Роман, два вопроса. Оставайтесь, пожалуйста, на місці. Ви сказали, що не може бути виконано те, що задумано к неисполнению. Но, тем не менее, два года вы находились в политической подгруппе трехсторонней контактной группы. Когда вы поняли, что это задумано к неисполнению? То есть это было по прошествии двух лет, или вы это сразу понимали, но думали как-то, что вы один можете изменить ситуацию? Я и сьогодні маю свою пропозицію щодо розв'язання цієї ситуації. І коли я зрозумів, що ця пропозиція нікому не потрібна в нинішніх умовах, тому що мені довелося з нею працювати в різних столицях. Я не пред'являю претензії українській стороні. Вона такий же самий рівний учасник цієї ситуації в Мінську, як і всі інші. Тому, ну, як ви розумієте, волонтерська служба в умовах, коли почався підкилимний дипломатичний процес і полум'я погашено, ну, втрачає будь-який сенс. Тому цим мають на сьогоднішній день займатися ті, то погоджується, увага, на імітацію переговорного процесу. Імітувати розв'язання проблеми я не збираюсь. Яке ваше пропозиція? Озвучте його в цій студії ще раз. З моєї точки зору в цій ситуації маю би... По-перше, мені приємно, що після багатьох зустрічей в цьому залі з'явилися чимало пропозицій українських політиків і народних депутатів щодо розв'язання правового врегулювання ситуації там. І в парламенті є декілька проєктів документів, є і пропозиції, які висловлювала Надія Савченко, інші народні депутати. Це дуже важливо. Тобто це складає загальний компонент. Не вистачає ще оцього міжлюдського спілкування і не вистачає відповіді на питання журналістського середовища. Воно поки що... І, наприклад, мені вони пояснили, чому вони займають таку позицію. Що в цій ситуації, з моєї точки зору, треба було би робити? У відповідності до Конституції України і чинного законодавства завершити розробку того, що я називаю статут окремих районів Донецької, статут територіальних громад окремих районів Донецької і Луганської області, в якому запропонувати врегулювання від безпекових питань нинішнього стану до виходу на кордон і контролю України державного кордону через питання вирішення демілітаризації, демобілізації, амністії, політичної стабілізації, економічного, фінансового режиму, банківського режиму, системи місцевого самоврядування, системи забезпечення громадського порядку, безпеки під час політичної стабілізації, безпеки після питання проведення виборів, виходу на державний кордон і передачі державного кордону в руки України. Причому методологія має відбуватися за принципом степ-бай-степ. Тобто, зробили один пункт, наприклад, протоколи реалізовані, йдемо далі, не реалізовані, повертаємося назад. Сила має бути повернута в точку повернення.
точку старту, тоді є шанс, що можна рухатися повільно, але рухатися шляхом розв'язання цієї проблеми. Тепер ви скажете, а що ж твоєму інноваційне? Що ж тут нового? Зверніть увагу з висловів фігуранта. Треба вести переговори з кимось там. Тобто ми ведемо переговори з кимось там, а рішення приймаються в Кремлі. Ну, розумієте, якщо людина вважає, що 45 мільйонів ідіотів, що вони не читають цього, ну що я йому можу сказати? Ну, вже не зрозуміло. Ні один, ні другий, ні третій, ні четвертий, і всі, хто там сидять, вони до прийняття рішення мають таке відношення, ну, як я приблизно до балету. І вони є просто зіц управляючі, якими керують. Так от, якщо застосувати принцип, про який я кажу, і дати можливість ввести в цю дію територіальні громади, тому що я, наприклад, більше вірю в те, що в Донецьку буде Майдан, ніж Кремль чи ці злочинці приймуть рішення щодо підписання якихось угод і ведення якихось там діалогів і так далі. Тому це забезпечить можливість війти в діалог з територіальними громадами, з представниками територіальних громад на міжлюдському рівні. Це дасть можливість розв'язувати насамперед питання соціального, економічного характеру. Можна їх уже не називати, Роман, да, тому що це очевидна річ. Дасть можливість вийти на стосунки, відношення до цього процесу громадян, які там знаходяться, і офіційно-неофіційної коронованої Кремлем влади. І після цього ми будемо мати абсолютно чітку картину, хто управляє процесом і яка методологія вирішення питань. Роман, вас